you came, you're gonna be the best one to sing. I mean, dance, because you see me dance. Okay? We're learning from you. Audience agree. До бабчі, до бабчі. Ні, ти ж сам, ні, ні, на тебе, ні. Ну, мовіть, чи було завжди? Ні, на тебе, ні, окей? Добре, то я ще себе за тебе нагнав, подвойне. Ні.